Раннє виявлення туберкульозу шляхом вивчення інноваційних методів діагностики. В Хусті провели семінар в рамках реалізації пілотного проєкту «Подолання туберкульозу на прикордонних територіях Білорусі, Польщі та України». За словами фахівців, основний тягар виявлення туберкульозу припадає на первинну медико-санітарну допомогу. Тому сьогодні ми доповімо нові методики діагностики туберкульозу на рівні первинної ланки, а також відповімо на запитання, які, як правило, по всіх районах є дуже багато, до наших спеціалістів, які стосуються, в першу чергу, методології діагностики і лікування туберкульозу на амбулаторному етапі. Основний акцент на лікуванні туберкульозу в лабораторних умовах. Для того, щоб це було ефективно, потрібно, щоб центр первинної медико-санітарної допомоги чи інші сімейні лікарі, в тому числі приватних закладах, контрактувалися з Національною службою здоров'я України по амбулаторному пакету. Для того, щоб це вони зробили, вони повинні мати сили, засоби, мету, і ми цього будемо їх навчати. Також фахівці діляться досвідом і розповідають про можливості в центрі легеневих хвороб. В минулому це був обласний протитуберкульозний диспансер. Зараз ми його реформували саме в центр легеневих хвороб. Ми збільшили об'єм надання медичних допомог, окрім туберкульозу, це торакальна хірургія, це пульмонологія, це діагностика, це амбулаторна допомога. Тому про все це ми сьогодні розповімо нашим колегам і готові бути на допомозі нашим колегам в районі. І для того, щоб спеціалізована допомога, яку надає наш заклад, була до рівня первинної медико-санітарної ланки, до рівня кожного сімейного лікаря. Фахівці Центру легеневих хвороб розробили практичні рекомендації, де розписали чіткий механізм дій сімейного лікаря, який стикається з пацієнтом з підозрою на туберкульоз. Як впорядкувати групи ризику, що з ними треба робити протягом року, які методи обрати обстеження. І це влилося в наші методичні рекомендації. Разом з тим, учасники семінару отримають набір роздаткових матеріалів. Папочки, рутички, блокнотики для того, щоб собі занотувати. У них також є скринінгові анкети, які будуть використовувати у своїй практичній діяльності під час анкетування пацієнтів, чи активно, які у них знаходяться на обліку, чи вже при зверненні за медичною допомогою серед пацієнтів, які прийшли пасивно зі скаргами. Заняття тривало близько 3 годин. До семінару долучилося 37 фахівців, з них 32 – сімейні лікарі. В рамках цього проєкту ми хочемо здобути нові знання, щоб покращити доступність медичної допомоги хворим, які потребують лікування до туберкульозу, покращити діагностику. В рамках проєкту буде ознайомлено нас з новими методами діагностики та новим корпусом, який будується в рамках проєкту міжнародного в Нижній Апші. Раннє виявлення туберкульозу особливо актуальне в умовах воєнного стану. У зв'язку із подіями, які відбуваються в нашій країні, із таким загальним, з такими стресовими ситуаціями, які в нас зараз знаходяться, ріст туберкульозу в Україні дещо зростає. І на даному етапі вирішення питання ранньої діагностики туберкульозу має актуальне значення. На Закарпатті заплановано 12 навчань, залишилась Тячівщина та Міжгірщина. Загалом в рамках проєкту «Подолання туберкульозу на прикордонних територіях Білорусі, Польщі та України» вже реалізовано ряд ініціатив, зокрема побудована лікарня в Нижній Апші, а також придбано медичне обладнання.